Ейфорія через новий антикорупційний суд швидко закінчилася. Як виявилося, в останній момент до закону заклали бомбу уповільненої дії, яка значно підвищує шанси нинішніх корупціонерів вийти сухими з води. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Оприлюднено закон про Вищий антикорупційний суд України, ухвалення якого дало привід для піару багатьом політикам України. Але, як виявилося з тексту закону, Вищий антикорупційний суд не розглядатиме апеляційні скарги на вироки, винесені судами першої інстанції до моменту його створення. Щоб зрозуміти, в чому полягає зрада, наведу декілька прикладів. Уже зараз слухається, по суті, справа колишнього керівника фіскалів Романа Насірова. Причому явно в змові з самим обвинуваченим, бо слухання затягнулося на місяці. Готується до передачі в суд справа колишнього одіозного депутата Миколи Мартиненка. Скоро це так само станеться зі справою екс-регіонала мера Одеси Геннадія Труханова. Антикорупційний суд досі не створений, а значить, вироки по цим справам будуть виноситись нашими продажними судами, де прийнято закопувати хабарі в землю в скляних банках. Хоча, як планувалося, після вироків першої інстанції справи мали потрапляти до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, куди би добиралися судді з особливою прискіпливістю, а також би відсіювалися недоброчесні представники Феміди. Але в нинішній редакції закон не несе ризиків для правлячих корупціонерів, адже вони можуть сподіватися на лояльність як продажної першої інстанції, так і не менш продажної апеляції. В антикорупційному бюро, в НАБУ, вже заявили, що ця норма потребує перегляду, адже, цитую, «позбавляє сторони обвинувачення та захисту права перегляду вироків незалежним, підкреслюю, незалежним судовим органам у провадженнях, які розслідувалися НАБУ впродовж останніх 3 років». Кінець цитати. Як таке саме взагалі могло статися, запитаєте ви? Усе дуже просто, бо ми маємо справу з професійними шулерами та каталами, які звикли наживатися за рахунок щирості інших. Річ у тім, що цієї норми не було в порівняльній таблиці до другого читання, яка, власне, і є основою для остаточної версії закону. Не сказав про неї з трибуни Верховної Ради і доповідач закону, наближений до адміністрації президента Руслан Князевич. Не обговорювали її також на підсумковому засіданні Комітету правової політики перед ухваленням закону. Я там був як депутат, та можу це стверджувати. Іншими словами, жоден народний обранець навіть уявлення не мав про те, що така норма потрапляє в кінцеву редакцію закону. А що себе являє нинішня судова система, я пережив неодноразово на власному досвіді, та можу розповісти безліч історій зрад та договорняків. Наприклад, я маю досвід судової суперечки з одним із найбільш довірених соратників Януковича Юрою Єнакіївським, який за нинішньої влади через злочинну бездіяльність вийшов сухим з води. Його виключили зі списку Інтерполу, а також анулювали європейські санкції. Ситуація наступна. У квітні 16-го року, одразу після того, як суддя Дніпровського суду Чаус зняв з розшуку Іванющенка, останній одразу подав на мене до суду за те, що в ефірі Савіка Шустера я назвав цього колишнього депутата «смотрящим Януковича за цілими секторами економіки», а також причетним до постачання тітушок на Майдан. Доходило до абсурду. Аби довести свою невинуватість, Іванющенко організував потрібні йому результати лінгвістичної експертизи, де стверджувалось, що, вдумайтесь, слово «смотрящий» належить виключно до тюремного лексикону. А оскільки Іванющенко не сидів за ґратами, то воно не може до нього застосовуватися. Його позов абсолютно випадково, в лапках, потрапив до судді, що неодноразово приймало рішення в інтересах Іванющенка. У зв'язку з цими обставинами я заявив відвід по черзькій судді, однак вона мені відмовила. Але, очевидно, взагалі через розголос всієї цієї ситуації вона також відмовила, по суті, позову Іванющенку через його безпідставність. Однак на допомогу, як завжди, прийдуть свої чауси. І неочікувано Іванющенко, який 4 роки переховувався по закордонах, виграв апеляційний суд Києва. Це той самий суд, де будуть слухатись справи до створення Вищого антикорупційного суду. А найцікавішим аргументом суддів апеляції стало те, що Іванющенко, мовляв, не є публічною особою, а він такий собі пересічний громадянин чи та чесна людина, про яку навіть згадувати не можна. Хоча описаний мною час стосується його перебування на одній з найбільш публічних посад у світі – депутата національного парламенту.
У підсумку я пішов до Верховного суду, який днями виріс рішення на мою користь, задовольнивши частково касаційну скаргу. Вишка скасувала рішення апеляційного суду, а справу відправили туди ж на новий розгляд. Тобто Верховний суд визнав рішення апеляційного суду незаконним. Повторюся, саме того апеляційного суду, який нинішні корупціонери вирішили залишити собі для ухвалення потрібних їм виправдальних вироків по справам НАБУ. Тому ситуація має бути негайно виправлена, а інакше вона серйозно підриватиме довіру до всієї антикорупційної реформи. Адже люди, які пограбували нас з вами, розкрадаючи бюджет за рахунок корупційних зв'язків у судовій владі, будуть отримувати визнання власної чистоти перед законом. А відповідно, українська держава буде і далі для них бездонною годівницею, що буде призводити до подальшого зубожіння українських громадян. Цьому треба покласти край. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!